Розкажи, будь ласка, ким ти був до початку повномасштабного вторгнення? Звичайним цивільним. Працював, займався громадською діяльністю, була громадська організація по допомозі роботі поліції в місті Києві. Займався і працював менеджером з управління житловою нерухомістю. Ти займався якоюсь військовою справою? Тобто ти був навчений чи був ти в армії до цього? Теоретично, як і всі, мав до цього цікавість, але до практики, до таких серйозних дій не приходив. Коли починалася війна, де ти був? Ми займалися патрулюванням району. Тобто ви вже розуміли, що буде, чи? Ні, наша організація, вона взагалі займається тим, що катається в переважній більшості в нічний час на допомогу патрульної поліції. Ось. Це абсолютно некомерційна організація, так сказати, на голому ентузіазмі. Каталися, патрулювали, допомагали, виявляли порушників. От. А про те, що буде війна, ми не знали. Ми не знали, коли. Такі міжсобойчики були там, поміж собою, спілкувалися, а так, щоб коли вона почнеться, не знали. Воно все почалося з того, що прилетіло, перший переліт при нас прилетів о 5:40 на метро Васильківський, збило рекламний бікборд. І ми одні з перших туди приїхали. Розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся на сьогоднішній день? Яка твоя діяльність? На сьогоднішній день я чекаю перевод на підрозділ Сил спеціальних операцій. Тобто я спершу прийшов, спочатку, майже в перші дні записався в тероборону. Були там і деякі виїзди на завдання, і займалися обороною Києва, безпосередньо приймали участь. А сьогодні вже подав документи на перевід, мене попросили і чекаю на перевод до Сил спеціальних операцій. Яка була твоя перша зустріч з рашистами? Перша зустріч це було тоді, коли казали, що перша БМП попала вже на районі Оболонь, там переїхала автомобіль. І сказали, що по нашим каналам сказали, що прорвалися ще дві вантажівки з піхотою чи з десантом. От. Ми, звичайно, озірвалися, поїхали їх шукати. Одну машину знайшли біля індустріального мосту, але вже було запізно, там вже нічого від неї не лишилося. Ми приїхали на згарище. Інша машина, як нам повідомили, зупинили, підірвали, знешкодили біля зоопарку столичного. О, це найперший контакт був з ними. Які вони були? Мертві. А з живими, коли була перша зустріч? Тоді, коли нас попросили, ми співпрацювали тоді, я співпрацював, в мене багато знайомих, які пішли до своєї військової частини. Вони пішли до розвідки, ну, до своїх військових частин, до своїх побратимів. Нас попросили підвезти до них, оскільки вони знаходилися в Мощині, там була дуже важка ситуація. Постійні обстріли, їх відрізали від постачання будь-яких постачань. У них не було ні набоїв, ні їжі, нічого. Хто поїде? Добре, ми поїдемо. Загрузили мою машину і поїхали туди. От. Коли ми туди приїхали, ті хлопці, до яких ми їхали, вони знаходилися на нулі. Тобто безпосередній контакт з ворогом. А задню їхню частину вже було другу нашу лінію оборони Мощина, вівся такий плотний артобстріл. І по нам почали стріляти. Почали стріляти і не було відомо звідки. Ми з машин, звичайно, повипадали і відкрили вогонь на відповідь. Як виявилось, то була група, яка обходила з флангів наших, нашу 72-му.
Да, слава Богу, що всі цілі, нікого навіть не поранило. Ну, полонених також нема. Всі вони там і залишились. Добре. Чи можеш ти розказати найшокуючу ситуацію, яка була за весь цей час? Да все воно шокуюче. Найбільш шокуюче – це те, коли ми прийшли в Гостомель і побачили закатованих людей. Зв'язані руки, відрізані носи, вибиті зуби. Ну, просто закатовані люди. Це, мабуть, найгірше. Ти бачив тих людей, які це зробили? Які це зробили? Ні, бо ми туди приїхали тоді, коли вони вже вийшли. І я тісно спілкуюся з командувачами тероборони, які безпосередньо займалися обороною міста Києва. Їм задали питання, а про що ви більш за все жалкуєте? Вони сказали, що вони більш за все жалкують про те, що коли орки відступали, їм дали команду займати свої ж позиції. Тобто їх не наздоганяти. Їм дали просто вийти. Чи знаєш ти про ситуації, в яких їм давали, ну, командування, давало їм приказ вбивати, тобто цивільних, або там гвалтувати, або вбивати, грабувати? Чи знаєш ти, щось таке було? Чи знаходила це зверху, чи це самовольство було? Важко зараз сказати. Це був наказ зверху чи самоволка. Раніше, можливо, місяці два назад, можливо, я сказав би, що це просто звірі, яких випустили на волю, і вони от-ото їм займалися. А далі підтверджених фактів я не бачив особисто, але кажуть, що да, командування прямо каже, що стріляти без розбору неважливо, цивільний або військовий. Для них ми всі бандерівці, вони уперто шукають бандеру. І як? Знаходять? Ну, в мене для них погані новини. Не знайдуть. Як ти вважаєш взагалі, що рушить їми? Чому вони це роблять? Все, що ти бачив, як ти вважаєш, що в голові у цієї людини? А там нічого нема. Там абсолютна бідність. Причому як моральна, ментальна, так і матеріальна. Більшість, мабуть, 90% орків, які у нас сьогодні знаходяться на нашій території, це з максимально віддалених кутків Російської Федерації. І ті історії про чайники, я думав, ну то, мабуть, фейки, ну блін, ну чайник, камон. А ні, оказується так. Коли ми заходили вже на їх позиції, проводили зачистку, то да, пральна машинка на позиції в окопах, то да, то так і було. Для чого вони то робили, не розумію. Але як потім дивлюся іноді в вільний час інтерв'ю інших людей, там, коли допит проводять полонених, там вони кажуть, що ви дійсно краще, ніж ми живете. Орки кажуть нам, що ми краще них живемо. Я то розумію, і що? Ну так. Да. А на що ви сюди прийшли тоді? За машинками зі стиралкою? Перші орки, які сюди до нас приходили, вони взагалі йшли сюди на 3 дні. І то, що казали, що в їх автомобілях була парадна форма, то дійсно так. У них сухпайки були тільки на 2-3 дні. У них була спакована, поглажена парадна форма. Вони мали зайти, думали, прийдуть хрещатикам по парадам і все. А вже коли далі появилась мулька, що ми їхали на учення, ми нічого не знали, а потім ми шукали бандеру. Тобто ви не знали, але думали, що то 3 дні буде тривати? Да, оскільки вони вже розуміють, що тих полонених, ті полонені, які вже зараз знаходяться, вже, то звісно, ну, скільки часу вже пройшло, більше 100 днів з моменту початку війни, вже важко сказати, що я нічого не знав, я їхав на учення. То вже все не канає. Зараз вони кажуть, що ось, ми їхали звільняти, тут притісняють російськомовних, вбивають бандерівців, оце все там, мальчика на хресті, як Ісуса, от це вся історія. А потім, коли питають, їх же ж, коли взяли в полон, з військової частини, їх переправляють там уже в місця постійної дислокації, де вони зберігаються. Ці місця досить таємні, оскільки щоб українська помста до них не добралася цивільно.
От. І вони проїжджають містами, проїжджають селами, поки їх конвоюють до місць перебування. Ну. Вони то все бачать. Вони бачать, як люди живуть. Вони бачать, як з ними спілкуються конвоїри безпосередньо, ті, з ким вони спілкуються. Бачать качество якість їхнього проживання. Вона дає навіть краще, аніж деяких наших військових. І потім, може, у них щось десь, якась іскра проявляється, що, мабуть, воно не все так, як їм розказували. А на що вони сюди прийшли? Да за грошима, мабуть. Їм там обіцяють якісь там приблизно золоті гори, і вони... Я тут в себе за Уралі 30 тисяч рублів тих получаю, і то не вистачає, а тут 200 тисяч обіцяють. Звісно, я піду. А далі, коли вони вже чують ту цифру, вони не думають, на що вони то роблять. Інше питання до офіцерів. А то вже дійсно зомбовані люди. От багато хто каже про те, що диверсанти були внедрені в Україну ще задовго до цього початку. Можеш розповісти про свій досвід от диверсантів, які перебували на Україні задовго до повномасштабного вторгнення? Ми затримували диверсантів, але їх не допитували. Я так уже питав, коли ми привезли одну групу, там я питав працівників правоохоронних органів, типу, хто вони такі. Та дійсно заїжджали за 3, за 4, за рік до. І вони просто були так називаємо сплячі групи. І коли треба, вони заїхали, там більш-менш освоювалися по підробним документам, по українським паспортам навіть були. От. Так, і вони просто чекали команди. У нас взагалі дуже велике питання особисто в мене до того, як Росія підготовлювала свій наступ, своє вторгнення, і як багато їхні диверсанти вже встигли зробити. Як сильно вони на початку перших днів війни заважали нам, ЗСУ в цілому. А як вони могли заважати? Ті самі розстріли в спину блокпостів. Машину перевірили, документи, український паспорт, там в телефоні там щось є, там чи немає якихось фотографій блокпостів, все, машина проїхала за блокпост, всі, хто стоять на блокпосту, дивляться в сторону транспорта, вони розвертають зброю і розстрілюють блокпости в спину, все. Багато таких випадків було? Я знаю особисто про 3 таких випадки. Диверсія, воно ж не обов'язково навіть диверсійна робота, вона не тільки заключається в безпосередній контактний бій. Тобто не обов'язково диверсант має перестрілювати, розстрілювати щось. Це навіть та сама інформаційна політика диверсантська. Коли кажуть, там вони була така штука, інформація, що в швидких катаються медики, але в білих халатах. Наші медики такі білі халати не використовують. От. І деякі дійсно швидкі, які були зупинені, там дійсно виявилися диверсанти на викрадених швидких допомогах з північних частин Києва, там, які були окуповані. От. А деякі ні. Виявляється, все ж таки наші медики, там не зовсім медики, там більш санітари з вантажем 200, вони могли їздити в тих білих халатах. Це навести паніку, хаос. Дуже багато казали, що особисто мені, що там мінують бомбосховища, хоча на моїй пам'яті жодного вибуху за час війни в бомбосховищах не було. Хоча така інформація також була. І ми відволікалися від своєї роботи на перевірку ще й людей в бомбосховищах, щоб не було там ніяких вибухівок. А як перевіряли бомбосховища? Да, безпосередньо обшуком. Скажи, після того, як війська відступили, чи багато диверсантів зловили? Чи багато їх залишилось взагалі? Залишилось їх дуже багато. Вони ще є, вони знову перетворилися в сплячі групи. Ось, треба розуміти, що Російська Федерація, у неї на меті взяти Київ. У них все для того готово, у них немає, у них все для цього є, щоб взяти Київ. Вони беруть Київ, вони хотіли сюди того Яника поставити. Вони ж коли були вже біля Вишгорода, Янукович сидів вже в Білорусі.
навіть кажуть, що його завезли на територію десь Чорнобиля, і він там вже сидів, чекав, коли російські війська зайдуть в Київ, і Янукович зайде, займе своє місце колишнє. Ми маємо розуміти те, що на Київ нападки будуть постійно. На сьогодні є така інформація, що біля Чернігівської області накопичують знову орки свої сили, Білорусь готується, там свою по типу Нацгвардію формує. Вони до кінця війни, поки та херня кремлівська не здохне, воно кожного разу намагання будуть позбавити Київ України, позбавити Київ української держави. Вони хочуть, щоб тут був триколор. І вони все для того роблять. І коли вони виходили, вони позалишали і в чорнобильських зонах, і в чорнобильській зоні, на околицях Києва, багато диверсійних груп. Багато солдат, таких вони полишили буквально за два тижні, мабуть. Не пам'ятаю точне село. Вийшло 120 орків, без зброї, без нічого, голодні, босі. Казали, заберіть нас куди-небудь, нас залишили. 120 чоловік. А скільки їх там ще залишилось? І зараз досі проходять операції по пошуку цих диверсантів. Це не зупиняється? Це не зупиняється. Для того і потрібна комендантська година, для того, щоб поліції, Збройним силам України було простіше їх відловлювати. А вони ж знають про неї? Вони що, все одно ризикують, пересуваються вночі? Так. Звичайно. На лівому березі, мені здається, кілька днів тому піймали диверсійну групу з осіб, яка складалася з вихідців ДНР, ЛНР, корінних мешканців Донецької, Луганської області. Вони розмовляють ламано і добре розуміють українську мову. Але з документами не зовсім добре вони могли пояснити, звідки, хто вони. А як показала перевірка, виявилося ДРГ. А як ви розрізняєте просто людину з донецькою пропискою чи диверсанта? Та банальна розмова. Якщо людина просто з донецькою пропискою, у неї є своя історія. Тобто, легенда, так сказати, що як він сюди приїхав, коли. В нього, якщо і є розрізнення, то невеликі в датах. Він може сказати послідовність дій, де, коли, що він був, там, може підтвердити його особу. Також перевірка по базам також дає. Якщо людина там народилася і виросла в Україні, в будь-якому разі якась інформація в базі про неї то буде. А якщо ти береш в паспорт, а він пахне новим, людині там під 50 років, в нього донецька, луганська прописка, база не показує про нього жодної інформації, такої людини нема, то питання, хто він? Ну, так і виявляємо. Але сплячих груп, я впевнений на 100% про те, що їх ще дуже багато. І як їх шукають, ну, якщо це питання можна задати? Це робити важко, але в правоохоронних органах є методи, я не хочу про них розголошувати, але є. Регулярно потрошки їх ловлять. Добре, перенесемось на фронт. Скажи, чи був ти на фронті? Постійно на фронті, постійно перебувати на фронті, ночувати в окопах ще ні. Але деякі операції, ми займалися взагалі тим, що їхали туди, куди всі відмовлялись їхати. Для чого? Для гуманітарки, для гуманітарної допомоги. Під час окупації Чернігова та Чернігівської області з нами зв'язався мер, якщо так можна сказати, міста Ніжин. І каже, хлопці, у нас нема нічого взагалі. Туди їхати ніхто не хотів, бо недавно в тому напрямку розстріляли автобус зі студентами. Одна студентка університету Шевченка загинула. Якщо пам'ятаєте, був такий випадок, два автобуси. І нам кажуть, що вони не доїхали і треба, щоб виїхали. Я почав цікавити. Перед тим, як їдеш в максимально гарячу точку, без якого супроводу, а у нас автомат, ще однієї людини помпа, і ще однієї людини також автомат. Тобто два стрілка і один водій. Все. І то все, що в нас є.
І для того, щоб максимально ефективно і з розумом підійти до питання, оскільки ми в будь-якому разі озброєні, веземо гуманітарку, і нам потрібно 100% попасти туди, куди ми їдемо. І тому кожен наш раз маршрут, він продумувався, планувався не один день. Я вибачаюся за те, хто нас там чекав, але маршрут треба досить добре продумати, як туди проїхати. Це обдзвін всіх блокпостів, які нам будуть по дорозі траплятись, це зв'язок з місцевими мешканцями, можливо, десь очі, які є, і нам повідомляють про інформацію, про обстановку, як туди можна потрапити. Остання інформація, після якої сказав, ну все, ми точно їдемо, а далі як буде, коли мені сказали, що ну, там в тому напрямку десь 33 танка, от. Але де саме, ніхто не знає. А у нас вже все готово, всі знають, що ми їдемо, і так і поїхали. Але досить, я дуже сильно повезло, що ми їх не зустріли. А може і не дуже сильно повезло, може якщо б ми їх побачили, то передали б в ЗСУ, їх би там би вже відпрацювали. Ну, але як-ніяк, але ми туди добрались. І що ви там побачили? Да, окупація була. Ну, Ніжин не був в самій окупації, але всі навколишні сіла були в окупації. Як це взагалі виглядає? Що там відбувається? Ми в саму зону окупації не заїжджали. А є люди, з якими ти розмовляв, які знають, що там відбувається? Є, але то такі досить страшні історії, що страшні і неприємні, які задаєш собі питання, а що таке людяність, чи воно взагалі знайомо тим людям? Окупантам, які сюди прийшли, ну, да, страшні доволі речі. Зґвалтування дітей, викрадання, катування, ну, це все в порядку, у них речей. Коли ми то дивимося в фільмах, то на то неприємно дивитися інколи, а тут вони роблять це з такою регулярністю і постоянством, що, ну, то не люди. Мені кажуть, що от, вони також люди, ще й по сьогодні зустрічаються мені люди, знайомі, і кажуть, що от вони також люди. Да які вони люди? Ну, то не люди. То не люди. Коли в мене питають, ну що, скільки ти вже застрелив, я кажу, скільки я не застрелив, але до 140 мільйонів тобто ще далеко. Тобто все, що вони робили в Бучі, все, що всі звірства, що ми бачили після окупації Бучі, це відбувається зараз на окупованих територіях? Звичайно. В більшості окупованих, в Маріуполі те саме, а якщо не гірше, не якщо, а дійсно гірше. Десь там якась інформація сплила, що там 25 тисяч цивільних загинуло. Приблизно таким методом, як в Бучі, Ірпені. Цифра така, да? Тут помирає одна близька знайома людина, як боляче. А тут 20, 30, 35 тисяч. Це не одна людина, це 35 тисяч. Ми знаємо, що в російській армії солдати діляться на певні категорії. Ті, хто на контракті, тих, кого просто забрали, мобілізували там з Донецька насильно, кадирівці, ФСБ. Можеш, будь ласка, пояснити, чим вони один від одного відрізняються, як фізично, ну там, якесь спорядження, так і морально, те, що вони роблять, і як вони себе поводять? Ми маємо розуміти те, що, мабуть, 70% маси російських військ, то є звичайні контрактники, які просто відслужили, нема роботи, вони пішли на контракт. І будемо чесно казати про те, що вони не думали, що вони навіть сюди поїдуть, вони, ну, то дійсно так. Ці чурки, як вони, блін, звуться? Буряти. Буряти. Ну, казалось би, де Бурятія, де Україна. Але все одно вони тут. І так, є деякі між ними різниця саме в тому, що є звичайні контрактники, який просто мужик, да, в нього там свої проросійські погляди, але на тому все. Тут його кидають сюди, просто у вигляді м'яса. У нього найгірше екіпірування, звичайна проста стрілецька зброя, недоукомплектована техніка. До речі, одного разу побачили, я на власні очі бачив Урал, вантажний з кунгом, це так називаємий польове СТО,
Тобто це машина, яка має бути, має в собі весь інструмент для ремонту іншої техніки. Але вона була пуста. Тобто там були відрізані зварювальні апарати, машина була повністю розкомплектована, але їх туди посадили, їдьте. Тобто там механіки, які займаються безпосередньо ремонтом техніки, але вона розграбована, сама вже машина. Чому вона розграбована ще до потрапляння в Україну? Бо там всі провода були відрізані, перемотані ізолентою, воно видно, що давно вже це зроблено, давно та машина стоїть. Але оце і є м'ясо, яке просто кинули, що ось беріть, показуйте, що вони, що ви є, і все. Далі вже є більш-менш люди, які воювали в Сирії, які воювали там, афганці у них навіть є. Всі в гарячих точках. Це вже більш професійні, більш-менш навчені люди, які вже мають бойовий досвід. Так, у них краще екіпірування, у них краще, більше бойового досвіду, у них навіть офіцери більш думають. Бо ті перша категорія, про яку я казав, то там вообще просто він там завершив якусь там чи воєнну кафедру, чи що він там завершив, і його кинули зразу на війну. Тобто побачить контрактника 2000-2001 року народження, то нормально. Таке було. А третя категорія – то вже безпосередньо спецпризначенці, які підпорядковуються вже, ну, які тримають в собі ФСБ. Оце вже максимальний спецназ, там максимальне екіпірування, максимально краща остання зброя. І у них є свої конкретні задачі, вони їх виконують. Кадировці – то просто підрозділ для катування, мені здається. Тому що найбільше звірства, більше всього виконували саме вони. Те, що показують на камерах, вони приходять до підвала, там дітей, там уті Боже, уті Бозі, там все хорошо, от що вам треба. Показуха. Це просто гра на камеру. Задача кадировців – це залякувати. Людей ставить вже перед фактом, що той самий Маріуполь, що все, ми тут, той самий Херсон, все, ми тут назавжди, ми збільше Росія вже прийшла, русський мір мать. Ти зустрічав кадирівця? Ні. Їх мало хто зустрічав насправді. І кадирівця можна побачити або мертвого, живого його побачити дуже важко, тому що вони або вбиті, або займають другу-третю лінію. Вже тоді, коли перший ешелон прийшов, займали там саму останню точку, там м'ясо, там контрактники, якийсь десь спецназ військовий. А кадирівці, вони завжди друга-третя лінія. Вони на відстань автоматного пострілу дуже-дуже рідко виходили. Вони не воювали. Це то тік-ток війська. Вони ходять, стріляють по світофорам, по кущам і залякують місцеве населення. Все, що вони роблять. Якихось, да навіть можна побачити, подивитися по засобах масової інформації Росії, хотів сказати Оркостану. За кадирівцями не закріплено якихось великих перемог. Тобто Росія прийшла, зайняли якесь місто, якийсь населений пункт, підійшли кадирівці, і тут вони ходять, знімають, що ось ми взяли. Хоча кадирівці прийшли тоді, коли вже там були російські війська. Можеш розповісти якусь історію, може чиюсь, може свою, те, як цивільні взагалі реагують і як вони себе почувають, ті, які були в окупації, або кого ви зустрічали з тих, хто все це пережив, і от розповісти, як ви їх зустріли, і взагалі, що було з цими людьми? Те, що я бачив і спілкувався, і, власне, свої якісь висновки. От ми часто бачили в засобі масової інформації, що ось люди дуже радіють російським військам, там гуманітарку, коли їм дають, вони її беруть. Ну, слухайте, якесь село під окупацією 2-3-4 тижні, кілька місяців. Звичайно, вони будуть радіти тої гуманітарки, бо в них, сука, нічого нема. Звісно, вони будуть грати там на ту камеру, казати, що які ви всі класні, і людям треба щось їсти. Україна не може забезпечити окуповані сіла, окуповані міста з зрозумілих причин.
Звичайно, вони деякі радіють, деякі дійсно є такі люди, мабуть, 20% населення України, які то дійсно підтримують Росію. І таких багато вони є. Ми це теж не можемо виключати. А під окупацією історії дуже розрізнюються. Одні кажуть, що там все було добре, нас кормили, одягали, поїли. Інші розкажуть, що там дітей, чоловіків вбивали, дітей гвалтували, жінок гвалтували, вбивали. Ну, як я раніше сказав про закатованих людей. Треба розуміти те, що в Росії також, ну, якщо заходить армія, армія – це, вона складається з багатьох підрозділів. У кожного підрозділу є своя задача. І команди у них свої також. У цих задача зайняти це місце. У цих задача провести профілактичну роботу з населенням. А профілактична робота – це в великих лапках. Що це таке профілактична робота? Залякування, катування, пошук ультраправих, пошук тих, хто там татуювання, які несуть собі українську символіку. Фільтраційні табори. Всі про це чули, то все є. І вони цим, звісно, займаються. Вони просто фільтрують населення, яке знаходиться під окупацією. Ті люди, які не викликають підозри, розмовляють українською мовою, там, без акцента, більш-менш усміхнені до російських солдат, але, знову ж таки, ну, не привертають уваги, то їх в більшості і не трогають. Які роблять те, що їм кажуть, там, от ідеш в чергу до гуманітарки, там розписуєшся, передаєш свої дані, вони там дають, мали в планах давати паспорти. Як, до речі, в Київській області розказували мені, що знайшли паспорти у РСР, Української Радянської Соціалістичної Республіки. І вони хотіли видавати окупованим містам Київської області ці паспорти у РСР. А з приводу того, що одних катують, інших ні, ну, у когось, хто відстоює свою позицію до останнього, так, звичайно, тих людей відловлюють, катують, вбивають, відправляють в ссылки кудись. Скільки вже випадків я чув, мені розповідало, що людей там кудись за Урал відправили, і вони там якимись правдами і неправдами через Фінляндію, Європу виїздили до України. Бо українсько-російський кордон ним неможливо зараз пересікти цивільним. Це відправляли людей якусь ссылку, і вони там якось вибирались і переправлялись? Чи цивільні які? Їх просто людей, які ну, захватили місто, кажуть, скоро буде обстріл вашого міста, евакуйовуємось. І вони присилають автобуси, всіх бажаючих вантажать, а вивозять куди? Вивозять не на українську територію, вивозять на російську територію і по всій Росії. Їх не вивозять в одне якесь місце. Ну, їх вивозять в одне місце, там фільтрують когось там на Камчатку, когось там за Урал, когось там на Дальній Восток. Це просто розселення. Така процедура, вона для них досить вже знайома ще з часів Сталіна, коли було переселення українців на Росію, російських, російськоговорящих на Україну. Ну, це все робилося для знищення просто українськості як поняття. Тобто ми всі з вами знаємо, що Раша веде війну з Україною не 8 років, як то кажуть, а то вже декілька сот років. Просто раніше то було негласно, а зараз Путлер вирішив, що він пуп землі, і почав робити це прямо. Ну, у мене для нього плохі новини. Як ти думаєш, є хороші русські? Хороші русські є. Ну, в якому плані, в якому сенсі гарні русські? Русські, які не підтримують російський режим, та, звичайно, є. Я не можу сказати, що їх переважна більшість, мабуть, їх відсотків 15-20 з усього російськомовного населення, але вони є. Їм страшно, вони мало що можуть зробити. От перші дні я казав, що ви ж, коли спілкувався зі своїми знайомими з тої Запорєбрикової області, вони казали, що а що ми можемо зробити? Я їм відповідав, що, ну, блін, камон, ребят, ми в 14-му році революцію, яку провели. А вже потім,
деякий час подумавши, подивившись на те, що відбувається, дійсно 80% населення Росії, грубо кажучи, підтримує те, що відбувається. І ті 15-20%, які залишилися, вони не переборять оцю 80% масу, тому що там почнеться просто громадянська війна і досить швидко вона закінчиться. Тому що на стороні тих 80%, які підтримують, там ще і війська, і правоохоронні органи. І вони зметуть дуже швидко ці 20%. У росіян, у тих хороших русських, лише один вихід. Це виїжджати з Аркастану, Запорєбриковій області, і будь-яку країну, де вони зможуть сісти вже на постійне проживання. Так, вони кажуть, що до русських зараз, до росіян зараз дуже погане відношення. Так, я розумію, але то краще, ніж жити там, мені здається. Де й жити їм добре, там залишилось недовго. Враховуючи ті всі санкції, ізольовану Україну, це буде ще одна Північна Корея. Велика Північна Корея. Люди, які зараз знаходяться під окупацією, а саме в Донецьку і Луганську, люди, які не мали змоги отримати паспорти українські, бо там в них вже давно своя влада, скажи, якщо вони хочуть виїхати, чи є в них можливість, що їх тут приймуть? Якщо зв'язатися з СБУ, є гарячі лінії СБУ, є гарячі лінії місцевих тероборон. Я думаю, тим людям можуть допомогти. Виїхати зараз, коли то є одна з найактивніших ліній фронту, важко. Але я думаю, можна. Виїхати можна в Росію, а з Росії вже добиратися до будь-якої європейської країни. Як ти думаєш, як буде взагалі далі, який буде далі перебіг подій? Є те, в що я хочу вірити, то да. Є те, що я знаю. Те, що я бачу, це друге. А те, що я знаю і те, що я бачу, не, на жаль, не співпадає з тим, що я хочу. У нас критично мало озброєння. Зараз відбувається така артилерійська війна, тому що у нас артилерію, ми у відповідь артилерію. І от цієї артилерії нас критично мало. Дуже мало. Відношення 1 до 10. У нас одна артостановка, у них 10. Ті самі набої у нас власні, як мені казали ще раніше, що вони вже майже підходять до кінця, а їх не виготовляють нових. І ми використовуємо тільки те, що нам дає, то, що нам дають західні партнери. Чи цього достатньо, те, що нам дають для перемоги? І ще недостатньо, ще далеко недостатньо. У нас дуже мало техніки, у нас критично мало ПВО. Протиповітряна оборона у нас деякий час взагалі була така дірка в небі, коли всі просили закрити небо над Україною. Бо в перші дні війни були обстріляні всі стаціонарні точки ПВО навколо Києва. Про них знали, бо вони ще з радянських часів існували. А мобільні точки ПВО, їх дуже мало, які були, їх берегли для гірших часів. Вони знаходяться в постійній ротації, вони не стоять на одному місці. Але і те, що є, того мало, критично мало, що ми бачимо по прильотам по Києву. Засобів ПВО, артзасобів нас критично не вистачає. Танків не вистачає. Добре, хоч стрілецької зброї вистачає. Треба розуміти про те, що як би там не було, скільки б нас цієї зброї не було, війну перемагає не ЗСУ в нашому випадку. Війну перемагає народ. І чим краще, чим ефективніше народ буде співпрацювати зі Збройними силами України, тим шансів у нас стане дедалі більше. Адже треба розуміти, що на одного солдата працює 15 цивільних. Бо солдата треба вдягнути, взути, озброїти, патрони йому привезти і все-таки забезпечити. А то все роблять ті, хто сплачує податки, ті, хто донатить, так сказати, благодійні фонди. То все дуже допомагає. Перші дні війни, міста під окупацією, які були,
перші рази взагалі тільки волонтери навіть на окуповані території їздили і допомагали цивільним. І завдяки волонтерам люди цивільні мали змогу поїсти банально. Багато ще кому ідеї, слава Богу, що невідомо, що таке голод. Але тим, кому вже стало відомо, ті дуже дякують волонтерам. Дуже дякують волонтерам і ті хлопці, які знаходяться на передових, за те, що за ті штуки, за ті обладнання, які їм надає волонтери, а це коптери, тепловізори, ПНВ, прилади нічного бачення, то дуже необхідні речі, вони дійсно рятують життя. Що б ти хотів сказати тим, хто зараз знаходиться на окупованій території, як на фронті, так і на самій окупованій території? Читайте про ведення партизанської війни. Це дуже корисно. Дивіться, навіть найменше, якщо у вас є додаток «Дія», якщо у вас є доступ до інтернету, повідомляйте про кількість, вид озброєння, можливо, фото. Якщо нема можливості фото, максимально описуйте словами, що ви бачите, скільки, розташування, орієнтири. Це дуже сильно допомагає. Якщо у вас є дрони, можете користуватися, але дуже швидко. І з тим дроном є дрони, які випускалися в Росії. І проблема цих дронів в тому, що вони показують на фабриці, коли їх запускають, місце пуску. Якщо ви вже запустили той дрон, 5-10 хвилин, не більше. Зняли дрон, уїхали з того місця. А краще то вже в крайньому випадку, якщо ви дійсно бачите якесь там велике переміщення військ, якщо є така можливість, зробіть це. Якщо нема такої можливості, додаток «Дія», гаряча лінія СБУ, будь-який зв'язок з нашими правоохоронними органами або Збройними силами України, повідомте, скажіть, розкажіть, де, що, куди, кого бачите. Все ще з відміткою Z, V, там, колорадська ленточка. І це дуже велика допомога буде для Збройних сил. Збройні сили України будуть менше шукати, а більше працювати. Ось і все. Це те, що можуть зробити люди, які знаходяться під окупацією. І вони все це бачать вживу. І в них є змога повідомити, де воно то все знаходиться. Дякую тобі дуже.